Миколаївський зоопарк – найкращий зоопарк України. Саме тут 15 видів незвичайних земноводних, понад 35 видів надзвичайних рептилій, більше 70 видів красивих риб, близько 80 видів приголомшливих ссавців, понад 100 видів унікальних птахів. Запрошуємо у прекрасний і дивовижний світ тварин. Сьогодні у програмі продовжуємо знайомство з колекцією «Єменський хамелеон – універсальний пристосуванець», а також «Наука біоніка – практичне впровадження природи у світ техніки». Ми знову у Миколаївському зоопарку і розпочинаємо чергову телеекскурсію. Відділ акватераріуму – один з найчисельніших. Тут тепло і тихо, незалежно від пори року. Мешкають тут мовчазні, але прекрасні істоти. Одна з таких – єменський хамелеон. Надзвичайно цікава і доволі незвичайна ящірка. Конкретно цей вид цікавий тим, що він один із немногих видів, який приспособлений для життя в засушливих умовах. Тобто йому не обов'язково наличие древесної рослинності, тобто він вполне може обходитися кустарниками. Вже з назви виду можна здогадатися, що зустрічаються ці хамелеони переважно в Ємені, що в Саудівській Аравії. Природним середовищем їх проживання є гірські схили, вологі рівнини, а також спекотні пустельні райони. Все життя істота проводить у полюванні за потенційними харчами або переховуючись від тих, хто полює на неї. І незважаючи на те, що хамелеон – це різновид ящірки, він зовсім не схожий на неї, навіть зовні. У них строение лап другое. У них строение лап приспособлено для обхватывания стволов деревьев или кустарников. То есть, вот именно поэтому у них разделены пальцы. У них очень гибкий, в спокойном состоянии спирально способность сворачиваться спиралью хвост, который они тоже активно используют для того, чтобы придерживать себя во время лазания по деревням. Та, мабуть, найцікавіші, найнезвичайніші у цього створіння – очі та язик. Вони просто унікальні. Глаза цікаві тим, що вони здатні вращатися совершенно в різних направленнях і збирати, бачити мир совершенно не так, як звикли ми. Тобто ми не можемо навіть представити собі, як можна дивитися в дві протиположні сторони і як може мозок зібрати це все в одну картинку. Подібний спосіб споглядання навколишнього середовища допомагає такій ящерці ефективно і завчасно відшукувати ворогів. Ефективно спрацьовують еволюційні примочки цих рептилій і при пошуках їжі. Хамелеоны питаются таким образом, что если они видят вдалеке животное, насекомое какое-то, они к нему подползают на максимально допустимое расстояние, которое они выверяют достаточно четко с помощью своих достаточно совершенных глаз.
И когда они сосредоточились на насекомом, они глаза сводят в одну точку, и, то есть бинокулярное зрение приобретают в этот момент. И, рассчитав расстояние, выстреливают языком, на конце которого вакуумная присоска. И насекомое, прилипая к этому языку, затягивается с огромной скоростью в рот хамелеона. Та, мабуть, найбільш характерна особливість цієї неймовірної істоти – це вміння змінювати колір. До речі, забарвлення своє тварина змінює не хаотично. До того ж, у кожного виду хамелеонів своя кольорова схема. Конкретно от у цього віду він ніколи не стане там фіолетовим або там, яким-небудь там розовим. Ні, він завжди буде, у нього будуть цвіта в рамках от зелено-жовтого. И будет определенный узор всегда выдерживаться, характерный для вида. Но эти цвета могут меняться, допустим, становиться настолько темными, что они могут стать практически черными, например. То есть вот хамелеон может настолько стать темно-серым, что на нем не будет вообще больше никаких ярких цветов. Но тем не менее, я же говорю, у него есть определенная цветовая схема, за границы которой он не может выйти. Яким же чином відбувається трансформація кольору у цього пристосуванця? Происходит это за счет того, что в коже содержатся пигменты, и, следовательно, у каждого вида свои. И за счет погружения и там, определенная схема есть погружения клеток, ну, в общем, изменения, скажем так, положения клеток, вот, собственно, какой-то пигмент становится выпячивается, скажем так, а какой-то наоборот скрывается. Хватит, я его стукну. Он станет фиолетовый в крапинку. Стати інакшою ящерка може доволі швидко і за будь-якої нагоди. Меняют окраску они как для того, чтобы себя скрыть, так и во время ухаживаний, так и во время смен настроений, так и во время борьбы. То есть самцы хамелеонов очень территориальные, и, как правило, они, когда встречаются в природе на одной ветке, происходят достаточно такие жесткие для таких ящериц бои, которые могут привести к серьезным травмам порой даже хамелеонов. Меняются согласно требованиям ситуации. Цей красунчик також зреагував на обставини. Вот в данный момент, например, с вашей стороны он более темный, чем с этой стороны. То есть это связано с тем, что здесь больше света, он здесь себя больше, так сказать, пытается сделать себя более невидимым. Така екзотична тваринка все частіше виступає у ролі домашнього улюбленця. До речі, в утриманні вона, порівняно з іншими своїми родичами, не дуже примхлива. Хоча існує ряд правил догляду, яких дотримуватись життєво необхідно. Строєння тераріуму має обеспечувати хорошу вентиляцію. Воздух має циркулювати по всьому тераріуму. Второе – це наличие ультрафіолетового облучення. Плюс нужны кальцевые витамінні підкормки. І перш ніж завести хамелеона у своїй оселі, враховуйте ще один нюанс. В природі вони п'ють воду, которая на растениях в капельками росы собирается по утрам. Поэтому в террариумах тоже приходится поить их со шприца, либо устанавливать текучую воду а-ля водопад. Отже, єменський хамелеон – ефективний пристосуванець, вправний мисливець і просто красунчик. Та попереду у нас не менш цікаве знайомство. Цікаво знати, що форми живого в природі і їх промислові аналоги досліджує біоніка. Существує така наука біоніка, вона переносить некоторые виды, некоторые уникальные явления животных, которые находятся в животном мире, на технику. То есть, допустим, самолет был скопирован с тех же перепончатокрилых. Це прикладна наука про застосування в технічних пристроях і системах принципів організації, властивостей, функцій і структур живої природи. Простіше кажучи, біоніка – практичне впровадження природи в технічний світ. Її гасло «Природа знає краще».
Прабатьком біоніки вважається Леонардо да Вінчі. Його креслення і схеми літальних апаратів засновані на будові крила птаха. Найпростішим прикладом прояву науки біоніки є винахід шарнірів. Всім знайоме кріплення засноване на принципі обертання однієї частини конструкції навколо іншої. Такий принцип використовують морські черепашки для того, щоб управляти своїми двома стулками. У побуті ми часто використовуємо різноманітні пінцети. Природним аналогом такого приладу стає гострий і кліщеподібний дзьоб. Деякі птахи встромляють свій довгий дзьоб у м'який ґрунт, дістаючи звідти дрібних жуків, хробаків та інше. Такий винахід 20-го століття, як застібки блискавки і липучки, було зроблено на основі будови пір'я птиці. Борідки пера різних порядків, оснащені гачками, забезпечують надійне щеплення. А от вусики комах у природі – важливий орган. Це рецептор, який передає і приймає певні сигнали, зокрема у шиплячого мадагаскарського таргана. Если между самцами идет борьба, им надо, кто первый откусит, например, вот эти усики антенны, тот, скажем так, победит. Ну, почему я так говорю? Без усиков самец уже не сможет завоевать самку. Саме вусики комах стали одним із прототипів антенни. Багато сучасних приладів та пристроїв обладнані присосками. Також присосками оснащують спеціальне взуття мийників вікон висотних будівель для забезпечення їх безпечної фіксації. Це нехитре пристосування теж запозичено у природи, зокрема у квакші. Маючи на ногах присоски, ця істота надзвичайно спритно тримається на гладких і слизьких листках рослин. У них на лапах существуют соответствующие присоски, маленькие-маленькие пластинки, с помощью которых они, благодаря вакууму, который там образуется, они могут удерживаться даже на таких поверхностях, как стекло. То есть спокойно села на стекло и сидит себе, и не скользит, все прекрасно. То есть благодаря вакуумному, ну, создается там такая вакуумная среда. То же самое можно наблюдать у рептилий, то есть некоторые животные, такие как вот ящерицы, у них очень много такого тоже есть. На основе вивчення живой природы, будови и рухи в разных істот щодня наука робить нові відкриття. Природа далеко попереду людини, і нам ще належить вивчити і зрозуміти влаштування і принцип дії живої системи, а вже згодом змоделювати її і втілити у конкретних конструкціях і приладах.